Доброго ранку, 8.12.2021. Офіційний сервісний центр «Дойч Механіка» працює в умовах карантину, жовта зона міста Києва. Доброго ранку, Олександр. Доброго ранку, Євген. Офіційний сервісний центр «Дойч Механіка» працює. Ремонт побутової техніки виконується в офіційному сервісному центрі «Дойч Механіка». Всі майстера щеплені. У всіх є COVID-19 сертифікати, як у майстрів. На виклику, так і у всіх працівників, які працюють на Повітрофлотському проспекті 34. У всіх є щеплення від COVID-19. Ми ремонтуємо побутову техніку, пральні машини, посудомийні машини, варильні поверхні. Якщо у вас є потреба в діагностиці, ремонті побутової техніки, офіційний сервісний центр «Дойч Механіка» виконує повний спектр послуг. І на всі свої роботи і запчастини надамо гарантію.